Великдень уже не за горами. Передвеликодній період завжди наповнений приємними клопотами. Та чи приємно буде моєму гаманцю? У неділю закінчується Великий піст, тож українці, які його дотримувалися, нарешті зможуть з'їсти м'яса. Зі слів продавців, ціна на телятину – 88,17 за кілограм, яловичина – 75,55. Полядвицю яловичу можна придбати по 140-150 гривень, задню шинку – по 130-140 гривень, передню шинку – по 110 гривень і ребра – по 70 гривень. Ціни залежать від якості м'яса та його сорту, каже продавчиня м'яса пані Галина. Зараз м'ясо недороге, бо це зараз йде сезон, ніби так і рахується, що оцей зараз йде сезон, більше телят, і вона навпаки ціна падає. Але так як в нас брак в Україні говядини, і вона рахується дорого. Не змінилася ціна домашньої птиці. Приміром, на ринку домашню курочку можна придбати за 50-100 гривень, гуску – за 150-200 гривень, качку – 120-150 гривень та індика – за 200-280 гривень. Кролів продають по 150-180 гривень. Та чимало тернополян і цього не можуть собі дозволити. Дійшло до того, що деякі пенсіонери купують тільки по 200-300 грамів м'яса. 91-річний пенсіонер Ярослав розповідає, працював багато років філологом, зараз купує м'ясні обрізки, а сало стало справжнім делікатесом. Сам живу, та й нічого не купляю, ні ковбаси не купляю. Думаю, от купити кусок того і зажарити. Ми самі розуміємо, що це є дорого, бо людям при сьогоднішніх днях і при сьогоднішніх зарплатах це є дорого. Частіше, от дивіться, як пенсіонери, то ж саме дешевше гуляш. А людина, яка має можливість щось краще купити, то власне, що купляє краще. Покупці хотіли б розгулятися по повній та жартують, стримують їх гаманці. Звичайно, що збільшила. Брала по 120, купляла по 110, а зараз по 160. Ціни збільшилися, люди збільшилися, катастрофа. Плануємо купити м'ясо, бочок, ножки, телятину. Не зміниться вартість м'яса і після Великодня. Продавці кажуть, що ціна на цей продукт стабілізувалася, принаймні на кілька тижнів.